Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – ділення десяткових дробів. Сьогодні ми з вами узагальнимо наші знання щодо ділення десяткових дробів на 10, 100, 1000, 1 соту, 1 десяту, 1 тисячну та натуральне число і підготуємось до самостійної роботи. Самостійна робота в нас складається з 3 завдань. В першому завданні ми повинні з вами поділити або усно, або стовпчик. Всі стовпчики повинні бути в зошиті. Друге завдання – нам треба розв'язати рівняння. І в третьому завданні – розв'язати приклад по діям. Не забуваємо, що в нас всі стовпчики повинні бути в зошитах. В прикладі А нам треба 27,4 поділити на 100. Для того, щоб десятковий дріб поділити на 100, нам треба зробити 2 кроки назад. Чому 2 кроки назад? Тому що в нас 2 нулі. Становимось на кому і робимо 2 кроки вліво. Раз, два. Значить, кома в нас повинна стояти перед двійкою. Перед двійкою додаємо 0. Значить, буде 0,274. В прикладі Б нам треба 8 поділити на 32. Давайте поділимо стовпчик 8 на 32. 8 поділити на 32. 8 на 32 не ділиться, значить в нас 100% буде 0 цілих. Значить ми кладемо 0 і кому. Тепер, коли ми поклали кому, ми маємо право до 0, до 8 додати 0. Тобто в нас буде вже не 8, а 80. Тепер 80 ділимо на 32. 32 вміщується 2 рази в 32. 2 на 2 – 4. 2 помножити на 3 – 6. Віднімаємо, отримаємо 16. Коли в нас в часті стоїть кома, то ми маємо після нашого числа додавати будь-яку кількість нулів. Додаємо 0, отримуємо 160. 160 поділити на 32, беремо по 5. 5 помножити на 2 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 3 – 15. І 1 запам'ятовували – 16. Віднімаємо і отримуємо 0. Значить, наша відповідь 0,25. Розв'язуємо приклад В. В прикладі В нам треба 24,264 тисячних поділити на 36. Ділимо в стовпчик. Беремо спочатку цілу частину. Ціла частина в нас 24. 24 на 36 не ділиться, значить на 100% буде 0 цілих. Пишемо 0, кома. Тепер беремо 242. 242 візьмемо по 6. 6 помножити на 6 – 36. 36 пишемо під 2. 36, 6 написала, 3 запам'ятовуємо. 3 на 6 – 18, і 3 запам'ятовувала – 21. Віднімаємо. 2 відняти 6 ми не можемо, займаємо. 12 відняти 6 – 6, тут у нас вже не 4, а 3. 3 відняти 1 буде 2. 2 відняти 2 буде 0. Спускаємо 6. Беремо по 7. 7 помножити на 6 – 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 3 – 21, 4 запам'ятовували – 25. Віднімаємо. 6 відняти 2 – 4. 6 відняти 5 – 1. Спускаємо – 4. 144 поділити на 36 візьмемо рівно по 4. 4 помножити на 6
24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3, 12. І 2 запам'ятовували, 14. Віднімаємо і отримуємо 0. Значить, наша відповідь 0,674. Приклад Г. Нам треба 7,2 поділити на 9. Це я вас вчила множити усно. Нам тут стопчик не потрібен. Як ми ділимо? Закрийте кому, не звертайте на неї увагу. 72 поділити на 9 буде 8. А тепер зробимо один крок назад, тому що в нас була одна цифра після коми. 8 і робимо один крок назад, тобто вліво, значить в нас буде 0,8. Далі, приклад Д. Нам треба 6 поділити на 0,1. Тепер згадуємо правило. Тут ніякого стопчика. Як ми ділимо на 0,1? Тут ми вже кому рухаємо? Вправо. Настільки, скільки в нас цифр після коми. У нас після коми одна цифра, значить ми повинні зробити один крок вперед. Тут у нас коми немає, значить ми повинні додати 1 0. Тобто в нас буде 60. Приклад Е. Нам треба 9 поділити на 0,001. Так само, як в попередньому прикладі, нам треба рухати кому вправо. Настільки, скільки в нас цифр після коми. Рахуємо, скільки в нас цифр після коми. Раз, два, три. Значить, ми повинні зробити 3 кроки вправо. Коми в нас немає, значить, ми просто додаємо 3 нулі. Тобто буде 9,000. Приклад Ж. Нам треба 7 поділити на 0,01. Так само, як в попередніх прикладах, робимо кроки вперед. У нас 2 цифри після коми, значить ми робимо 2 кроки вправо. Коми в нас немає, значить ми додаємо 2 нулі. Тобто в нас буде 700. Далі, приклад З. Нам треба 38 поділити на 0,1. Скільки кроків нам треба зробити і куди? Вправо на один крок. Коми в нас немає, значить ми додаємо 1 нуль. Тобто в нас буде 380. Приклад К. Ділимо 43,512 на 35. Ділимо в стопчик. Беремо спочатку 43 цілих. 43 більше ніж 35. Значить, ми можемо поділити. Беремо по одному. 1 помножити на 5 – 5. 1 помножити на 3 – 3. Віднімаємо. 43 відняти 35 буде 8. Спускаємо 5. Коли ми спускаємо 5, ми переступили через кому. Тільки ми переступаємо через кому, значить ми повинні кому покласти в частку. Ділимо 85 на 35, беремо по 2. 2 на 5 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – 6. І один запам'ятовуємо, 7. Віднімаємо. 5 відняти 0 – 5. 8 відняти 7 – 1. Спускаємо 1. Візьмемо по 4. 4 помножити на 5 – 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо.
4 на 3 – 12, і 2 запам'ятовували – 14. Віднімаємо. Спускаємо 2. 112 поділити на 35, візьмемо по 3. 3 помножити на 5 – 15, пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 – 9, 1 запам'ятовувала – 10. Віднімаємо. Тепер нам треба 7 поділити на 35. В частці в нас стоїть кома, значить ми маємо право додати 0. 70 поділити на 35, беремо по 2. 2 помножити на 35 буде рівно 70. Віднімаємо, отримаємо 0. Значить, наша відповідь 1,22,432. Приклад L. Нам треба 4,23 поділити на 10. Для того, щоб поділити на 10, нам треба зробити один крок вліво, тому що в нас 1, 0. Робимо один крок вліво, значить, у нас кома повинна стояти перед 4. Значить, у нас буде 0,423. В другому завданні нам треба розв'язати два рівняння. Розв'язуємо рівняння А. 8х дорівнює 0,32. Щоб знайти х, нам треба 0,32 поділити на 8. Ділимо усно, без стопчика. Ділимо, не звертаючи уваги на кому. 32 поділити на 8 буде 4. Тепер робимо два кроки назад, тому що в нас дві цифри після коми. Значить, буде 0,4. Значить, х дорівнює 0,4. Рівняння B. 9у плюс 7,6 дорівнює 82,3. Для початку нам треба знайти невідомий доданок. Нам треба відняти 82,3, віднімаємо 7,6. Віднімаємо стопчик, згадуємо правило, як віднімаємо стопчик, підписуємо кому під комою. 82,3 відняти 7,6. Віднімаємо, займаємо 13, відняти 6 буде 7, кома. Тут нас вже не 2, а 1 займаємо. 11 відняти 7 буде 4. Значить, тут на 7. Значить, 9у дорівнює 74,7. Щоб знайти у, нам треба 74,7 поділити на 9. Ділимо стопчик. Сім не ділиться на 9, беремо 74. 74 поділити на 9, беремо по 8. 8 на 9 – 72. Віднімаємо. Спускаємо 7. Ми з вами переступили через кому, значить кладемо кому в частку. 27 поділити на 9, беремо по 3. 3 на 9 – 27. Віднімаємо, отримуємо 0. Значить, y дорівнює 8,3. Так, в третьому завданні нам треба розв'язати приклад по діям. Розкладаємо дії. Перша дія в нас ділення, друга дія віднімання і третя додавання. Значить, перші дії нам треба 25,9 поділити на 7. Ділимо стопчик. 25,9 поділити на 7.
Беремо 25. 25 поділити на 7 беремо по 3. У нас буде 21. Віднімаємо. Спускаємо 9. Ми з вами переступили через кому, значить кладемо кому в частку. 49 поділити на 7, беремо по 7. 7 на 7 – 49. Віднімаємо, отримаємо 0. Значить, в першій дії ми отримали 3,7. Друга дія – віднімання. Нам треба 30 цілих відняти 3,7. Підписуємо кому під комою. Дописуємо 0, віднімаємо. 10 відняти 7 – у нас буде 3, тут у нас 9, буде 6, тут у нас 2. Значить, буде 26,3. Третя дія в нас додавання. Підписуємо кому під кому. 26,3 додати 0,12. Додаємо. Значить, наша відповідь 26,42. Ваше домашнє завдання – виконати самостійну роботу в зошитах. Дякую за увагу.